Пацани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на недавно вийшовший хорор Husk. Розраби розказують, що щось має бути похоже на Silent Hill. Постійно нас мають тривати в тривозі, грулічка, і постійно нас мають лякати. Ну що ж, давайте дивитися. What's going on? We're almost in Shivercliff. This is where Daddy grew up? In this shithole? Anne, what's your language? Yes, this is Daddy's hometown. Why haven't we ever been here before? We just never got around to it. Never got around to it for the 13 years I've been alive? Sure. Well, you always asked about your grandfather, Anne. Now you'll have a chance to meet him. I just think you might be disappointed. Maybe he's changed. You know, I believe anyone can change. Yeah, I hope he's changed. Otherwise, it's gonna be a short trip. Mom, I gotta go to the bathroom. We're almost there. Can't you hold it? No, I gotta go. Will you come with me? Oh, all right then. Come on, let's go. Окей. Значить, пацани, їдемо ми. Наш головний герой їде з батьою подивитися, з батьою зустрітися в своє рідне містечко, в якому він народився, тащить за собою всю сім'ю. До речі, тільки що в катсцені сонечко світило в наше купе. А тепер дивлюся місяць, ніч на дворі. Так, що це в нас таке? От, їдемо, коротше, подивитися на батяню свого. Тащимо за собою всю сім'ю. Matthew, please read this letter before throwing it away. I'm dying, Matt. А можна зробити, щоб ти заткнувся і не говорив, падлюк? Matthew, please read this letter before throwing it away. I'm dying, Matt. And before I go, I'd like to see my daughter-in-law, granddaughter, and you. I haven't seen... Короче, окей. Батяня написав нам лист, каже... Меттью, я помираю вже. Все, старий, я вже ублюдок. Дуже хочу побачити тебе, жінку твою і дочку. Не бачу вже вас самого весілля чи щось таке. Приїжджайте, будь ласка, навестіть мене. Каже, а може бути таке, що якщо ви приїдете, мене не буде вдома, підеш до якоїсь там місіс через дорогу і попитаєшся, вона знає, де її. Окей, якось так, така ось історія, пацани, нашої поїздочки. Lucky Stars. Пародія на Lucky Strike. Окей. Дочка в парашку захотіла. В туалет захотіла. Хоча мамка їй казала, ми вже майже приїхали, почекай, беру секунд, почекай, а вона не почекала. До речі, ось парашка. Дочки не видно. А це її йо-йо, яке в катсцені валялось на столі. Кудись пропала наша сім'я. Дивно. Можемо заходити в деякі каюти, не знаю, нафіг вона нам потрібна. Що цікавого? Що тут таке? Банка, арахісове масло. Є ж у вас того, ми брати не можемо його з собою. Так, не можемо брати його з собою. То для чого заглядати? Окей. Ух ти! Це не тільки вагони з каютами в поїзді. Дивіться, тут є ще й таке щось типу... А, це вагон-ресторан. Ясно. Ен? ДН. Ой-ой-ой. Абсон. Жесть секотна. Фух. Не знаю. Моторошно щось. Мурашки по шкірі аж пробігли. Чомусь, не знаю. Просто світло виключили, нічого страшного не відбувалось. Кава закипіла. І просуваємося далі по вагону. Так, що це в нас таке? Закритий щиток якийсь. А ні, все ж таки, дивіться, все ж таки є вагони. Ось такі сидячі. Для тих, хто, мабуть, не дуже далеко їде.
Ну, або, можливо, вони просто дешевші. Тоді так можна відкинути кріселко, та й поки марите. Окей, мені потрібно ключ. Добре, що мені потрібно ключ, я замітив, але для чого? Для чого? Для чого ця надпись висить постійно на екрані? Ти заберіть її, я пойняв, що мені ключ потрібно. Я це зрозумів вже давно. А ось і він, до речі. Добре, ключик ми взяли. Далі пройти поки що не можемо. Вертаємося до щитка. Глянемо, що там цікаво всередині. Ага, ясно. Запобіжники. Потрібно подати енергію на... Тьфу. Тут в певному порядку потрібно їх переключити. Походу. Все? Все? Ізі? Добре. Погнали далі. Цей вагон був повністю обесточений, по ідеї. Тому й двері були закриті. Так. Ага. Окей. Не пойняв. Якого фіга? От і я так думаю, що відбувається. Так, там якась човіха стоїть. Якого фіга всі крісла повернуті до вікна? О, май гад, псани. Якого хрена так голосно? Якого хрена так голосно? Ви подивіться, як я скрутив аудіо. Я аудіо просто вбив нафік. Тут якась проблема зі звуком в грі. Дійсно, я записую вже з третьої спроби це походу. Ніяк не можу нормально відкоригувати аудіо. То пропаде... То пропаде стук ось коліс, не чути його, а чути тільки наші кроки. То ще щось. Ну нічого, думаю, будемо миритися з тою гучністю. Головне, щоб мене було чути. А там якраз в пару хвилин щось голосно крикне. Це думаю, нічого страшного. Окей. Ой. Ой. О, май гад. Походу, поїзд зійшов з рельсів нафіг. Походу, це... аварія. Щоб встати, тримайте W, добре? Вах. Вах. О, псани. Да. What the hell? Oh, my fucking head. What happened? Що відбувається? No. Аварія. An accident. Аварія. Блін. Тьфу. Прикол в тому, що чутливість мишки якась вона така... От зараз доволі нормальна, а коли тянеш... Мені не вистачає повністю мого коврика, щоб... потягнути і щоб та срана бляха впала. Потрібен метровий коврик. Коли тянеш, чутливість дуже слабенька. Елен? Окей. Ан? Елен! Girls! Where are you? Себе. Is anyone there? Нафік переїхав. Police? Anyone? Somebody help! Короче, нам сюди, походу. Окей, аварія, машини є, поліції швидкої. Машини стоять, але нікого нема. Дивно якось. Якось це все дивно. Ой. Ой, псан. Ой. Where is everybody? Ой. Страшно. Ворони сидять. А ліхтарик якийсь можна, будь ласка? Можна, будь ласка, ліхтарик? Hospital. Hospital. That's where they'll have taken the wounded. Ранених відвозять в лікарню. Ну, давайте тоді. Мабуть, нам до лікарні потрібно пробиратись. Так.
Ворони кукурікають. Дуже нагадує по атмосфері Алана Вейка. Якесь таке все закинуте, нікого нема, темнота постійна. Освітлення трошки похоже. Давай. Давай. Це що, Finding Bigfoot чи що? Якийсь Bigfoot там кукурікає в лісі. Так, пацани, заправка. Давайте подивимося, що тут цікавого на заправочці. Ой. Ох, це я банку копнув. Сам же ж перелякався. Так, відкрито. Окей. О, ще й скидочка 50%. Це ми нормально. Це ми нормально забігли. О, ліхтарик. Я не можу просто так взяти. Мені потрібно заплатити за нього. Який чесний пацанчик. Все ми вручну робимо, прикольно. Закручую, де тепер потрібно. Окей, все, у нас є ліхтар. На F включається, виключається, добре. Ой-ой-ой-ой, what? Та ладно тобі. Та ладно тобі, не лякай мене. Ви це бачили, псани? Ви це бачили? Якась рука якась. Якась рука на екрані появилась. Ой-ой-ой. Токіо постепенно оправдывается от мартовского теракта. Прошло несколько месяцев с последней попытки секты Аум Синрикё помешать. Короче, теракты роблять проти влади якісь ублюдки. Члены секты распылили на двух станциях токийского метро газ зарин. 13 человек вмерло, больше 4500 получили отравление. Ничего себе. Добре. Понятно. На японцев нападают террорюги якісь. Так, давайте я ліпше ліхтарика включу. Ох ты, сколько молока. Весь холодильник забитий молоком. Добре, вроді більше нічого тут ми взяти не можемо. Виходимо тоді. Тут закрито, завалено. Ух ти, прямо American Truck Simulator якийсь, пацани. Окей, погнали далі тоді. На заправці взяли ліхтар. Вже добре, хоч щось. Окей, на всякий випадок я його виключу, можливо, все ж таки батарейки сідають. Ой-ой-ой-ой-ой. Лось здох чи що? Так, давайте я світло чуть-чуть включу, а то... Мені здається, що темнувато трішки. О, так ліпше. Ой-ой-ой, лось здох. Лося збили, псани. Хтось лося збив і залишив помирати. Strange. It's usually the car that's damaged. І куча слідів кровавих. Каже, зазвичай машини дуже сильно страдають в таких аваріях. А тут лося покоцало, так? Ну та, як би там не було, на швидкості лось здихає, якщо в нього врізатись. І побіг кудись в ліс. Добре. Shiverclif, це якраз це місто, в яке ми їхали. I used to think this was the worst hellhole of all the hellholes you could step into. A town perpetually reeking of fish and wood. That smell haunts me to this day. Burrowed in my consciousness so deep, I don't think I could live without it. Чую, звучок собі зменшив в навушничках, а то в мене так кукурікає голосно, що це капець. Окей. Ну що, далі дорога перекрита. Через аварію, мабуть. Давайте обходити. Його на перон.
Окей. Ну що, можна до тобі йти чи не можна? Можна чи не можна? Можна, по ідеї. Окей. Окей. Ще й параша відкрита. Громадська вбиральня, тобто. Вибачайте за мою грубість. Окей. А що тут? А що тут? Вікно провітрити, типа, да? Ой, ми навпаки закрили його. Ой, мать твою, за ногу. Давайте відкриємо, тут воняє. Що з цими дверями, не так? Якого фіга, тікаємо звідсіля. Ой-ой-ой, вони щось самі по собі відкриваються, закриваються. Мабуть, це через протяг. Ліпше я звідси свалю. Від гріха подальше. Так, ну що? Що, псане? Магазинчики в кучу, все закрите. Є хто? Є хто? Хтось? А є живий? Живий, хтось є? О, залчик. Залчик. Anybody here? Йоперста. Є хтось? I need your help. Я в аварі тут попав, ёлки-палки. Дочка і дружина загубились десь. I need your help, мазафака. Є хтось тут живий взагалі, ні? Так, тут квиточки, по ідеї, продавати мали би. Ну, добре. Сходи вниз. Давайте ми спочатку заглянемо сюди. Що в нас тут цікавого? А що це таке взагалі? Куди це нас взагалі ведуть? Що це таке? Офіси якісь? От якісь офіси. 49-51 дурашка. І середує джуджбо. 49-51, це мабуть якийсь код, пацани, потрібно запам'ятати це. 49-51, пацани, ви запам'ятали? Бо я не запам'ятав. Шуверкліфт вбігає попавшим у біду. Встреча анонімних алкоголіків. Пойняв. Давайте ще раз глянемо. 49-51. Я вже забув. Тепер нічого читати не потрібно, бо я знову забуду код. Ось що. 49-50. Там щось світло мигає. Ой. 49-51, пацани. Окей. Я запам'ятав. Something seriously wrong here. На, тут щось дійсно не так. Щось тут взагалі не так. Що це таке? Брошурка якась про місто. Про місто, так і написала. Засновано 840. You remember us, right? What? We told you welcome home. We welcomed you. Ой, мать твою. And you left us. Фух, це графіті всього-навсього. We're disappointed in you. But don't worry, friend. Це ти стрімновато. Here you are with us. Just like we wanted. 49-51. We need you. We're greedy for you. Ти заткнись, мать твою. 49-51, йоперисата. Мать твою, це графіті було тут чи не було? Чи воно появилось? Під час того, як почав болтати ублюдок якийсь непонятний. Блін, стрімновата гра. Видно, що вона зроблена... Так собі, ну не дотягує до офігітельних хорорів Outlast, Resident, якогось там, чи Амнезії. Небагато. Людей над нею працювали, але доволі стрімнувато. З шеверкліфту в шеверкліфт. Поїзд. Прийшов. Щось мені не по собі, псане. 49-51.
А, ось и кодовый замок. Так, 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 40. Э, 9, 50. Один, окей. Окей. А тут что за записочка? Парковка відкрита з 6 ранку до 12 ночі, щоб попасти на сходи після закриття. Зверніться до співробітників в офіс декларації вокзала. Дирекції. Якої нафіг декларації? В офіс можна попасти зал. Ну, ми були в офісі якраз. Ага, це... Вони думали, що ми підемо спочатку сюди, мабуть, прочитаємо записку, будемо знати, що в офіс треба бігти за кодом. Але ми спочатку знали код. Ой, а чо так темно? Псани, щось мені це взагалі не подобається все. Куди нафіг ми лізем? Куди ми нафіг лізем? Мать твою. Хто тут? Є хто живий? Живий, хто є? Живий, я. Great. The flashlight's dead. What next? Ні. Я відмовляюсь без ліхтаря бігати по цих темних підвалах. Та тьху ти, хватить на банки наступати. Ой. Машина? Ей. Я хто же... Ох ти! Shit. Стрімновато, псане, стрімновато. Ти ж мать твою заново. Фух, тікаємо зі ціля нахрен. What's going on here? Where is everybody? What's wrong with this goddamn town? Я б також хотів знати, що тут відбувається. Жесть, хтось проповз перед нами. Тільки що, на тій стоянці. Зекую сучне. Привет. Я бы каву хотел. Можно каву? Каву можно? Бурляшка. И ліхтарик новый. Бо нічого не видно. Жратву позамовляли, короче. И нема нікого. Куда всі пропали? Окей, ми можемо за барну стійку. Ух ти. Супервойд. Так, ми можемо за парну стійку забігти, добре. Закриті двері. Кухня. Пенцелюємо на кухню. Прикольно. Ще якась записочка. Ключі під гарщиком з цвітами. Добре. А де горшок з цвітами? Вроді в залі я бачив. Горшок з квіточкою. Закрито. А ключ від чого взагалі? Ладно, верта. Вариться якісь. Якісь борщі варяться, йолки-палки. Окей, погнали шукати. А ось він, до речі. Горщик з квітами.
самісінькі ключі, як в поїзді були від того шкафчика. Можливо, також від шкафчика якогось. Ох, ти ж мать твою. Що за... Що за... Що за мать твою? Тьфу ти. Що за... Що за... Що за херня? Who's there? Ой, вже... Пересота. Сюда зайшов? Хтось чи що? Ну пішли ви нафіг. Пішли ви нафіг. Його вже нема тут. Короче, я тікаю на fucking father. Хрена the Shivercliff, he said. It'll be fun, he said. Oh, I'm dying mad. Forgive me. I swear. If I get out of this and find the girls, I'll finish that old son of a bitch off myself. Як же я вибору звідси найду своїх девочек, я сам завалю того старіка. Ну він про батю свого. Каже, покликав мене падла. There's a police station nearby. Someone should be there. Поліцейський участок попереду, десь має бути писане. Ух ти ж, да. Стрімновато, стрімновато, стрімновато. Так, переулок якийсь. Тупічок. А тут через дорогу. Також нічого цікавого. Я в той сейв не смигнув. What? What the hell is that? Що за дерьмо? Burning my fucking lungs. В груді в нього горить, каже, від цього дерьма. Від якого? Від цього? До речі, да. Якесь лайно посеред міста. Ось ці плями були ще в потягу. В поїзді вони ще були. Я казав, щось грязне таке. Потім кажу, в принципі, це тамбір. В тамбурі, може, натоптали. Окей, мабуть... Нехороша ідея по ньому ходити по тому лайні. Давайте сюди пройдемо. Через вулички. Переулки. Він також каже, що треба обшукати переулки. Ох, ти ж мать твою заново. Пішов той ублюдок? Пішов. Пішов ублюдок. Ублюдок пішов. Пацани, я днем граю в гру, і то мені стрімновато. Атмосферненька доволі гра. Доволі атмосферненька. На перший раз бачу вже ось це графіті, акула пробита. Місто рибаків, походу. Десь таке ми читали. Якісь записочці. Так, тут у нас двері якісь відкриті, добре. Ну, без ліхтарика тут взагалі нема чого робити. Ну, погано дуже видно ж. Погано дуже видно. Так, цей ублюдок кудись сюди побіг. Кирпичики. Я б хоча б кирпича взяв в руку, блін. На місці головного героя нашого. Кудись сюди побіг і зник. Добре, давайте в двері. This is some kind of nightmare. I'm dreaming. This is not really happening. Якийсь склад, псане. Чи що це таке? Опа. This could come in handy. Не круто. Не круто. Не круто. Зовсім не круто. Зовсім не круто. Взагалі не круто, що ми взяли трубу. Це означає, що нам прийдеться битись з тими уродами. Хліб, щоб ми від них ховались десь. Мені здається.
Як хоч битись? Ох ти ж, нове, окей. Чи ми взяли для того, щоб замок поламати? Стрімновато. Стрімновато, пацани. Ладно, пішли далі. Саме ці звуки нагнітають атмосферу. Страшенючу атмосферу. Ух ти ж, мать твоя! Побігло. Що це за лайно взагалі? Яке ж воно швидке, жесть. Ніхрена собі. Якась слизь, короче, з будинків тече. Нам потрібно йти туди, куди? Куди й монстр побіг. Ой-ой-ой-ой. Частинки манекена. Фух, стрімновато. Стрімновато, псане. Вах, як же ж стрімновато. Дуже стрімновато. Занадто стрімновато. Так, ми можемо присідати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й
Дякую. Oh my god. Рена. І нам туди треба йти, да? Are you fucking kidding me, чи що? Давайте, будь ласка, якось, можливо... Можливо, давайте, містер Монстр, я обійду вас тут так зі спинки. Я не хочу ні проблем вам доставляти. Ні на свою голову. Проблеми мені не потрібні. Можна я? Можна я? Лол, тут нема куди йти. Мені прийдеться повз нього проходити. О. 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 Пішов нахер. Пішов нахер. Він мене бачить взагалі, ні? Мать його зараз. У нього язик. Бачить, походу. Ой, бачить! Бояється, кого чіпав. Тікати немає сенсу, добре. Оружие ближнього боя може на время оглушить врагов. Треба порилі йому бити, то є сра... А в нас автосейв тут зберігся, без монстра, ха-ха-ха-ха-ха.
Тарас, то як ми за собою попробували закрити двері, він би догнав нас, ні? Фух, повезло мені, що тут сейв. Ой, повезло, псане. Сделай так, чтобы он не возвращался. Сделай так, чтобы он не возвращался, или я его убью. Ты понял, Билл? Кто? Я убью этого ублюдка. Он больше никогда не поднимет руку ни на меня, ни на моего сына. Если я хоть что-то для тебя заначила, помоги мне. Мне больше некого просить. В следующий раз или он убьет нас, или я его. Ничего себе, пзаная. Ой, пзане, я пропоную, у нас тут сейв, я пропоную на цьому місці і закінчити. В принципі, гра поки що доволі непогана. Гра доволі топчик. Єдине, що я хочу вас запитати, я хочу проходити її. Єдине, що я хочу вас запитати, чи її проходити на стрімі, чи відосиками. Я би хотів, нарешті, я вже вам казав неодноразово і на стрімі, і в відосах, хотів би трошки попробувати випускати відео, хоча б час від часу, хоча б коли нема стріму, щоб виходило відео в той день. Було б добре, якби ми цю гру пройшли, наприклад, на відосиках, там скільки частин би вийшло, 10. Чи 15, чи 20. І поступово я б їх на ютапчик заливав. З одного боку було б весело, з другого боку, якщо б я щось тупив, як ублюдок тупорилий, ви ж би мені не змогли підказати, псане. Прийшлось би ходити, блукати півгодини або шукати якесь проходження. Не знаю, в загальному пишіть свою думку. Що вам краще, на стрімі чи відосами? І будемо щось думати. Гра доволі класна, стрімнувата. Стрімнувата грулька. Добре, пацани, всім велике спасибо за перегляд. До свідосіки. До нових зустрічей.